пану Георгію 98 років. Друга світова війна розпочалася, як тільки він закінчив 10-річну школу у Херсоні. Згодом після навчань вступив до лав бойової ескадрильї. Літав я так місяця 2,5, мабуть. Делав порядка 25 вилітів. І 23 февраля 42-го року під містечком в Криму Б'юк-Атлама, це татарське селення, де було скоплення німецької техніки і живої сили, ми бомбили, і в нас попав снаряд. Георгій Геннадійович отримав поранення в голову. Після шпиталю він потрапив до десантної частини морської піхоти, де прослужив майже 2,5 роки. В одному із десантів, 7 ноября 43-го року, ми вибрасувалися під Керчю, южніше Керчі. Нашого батальйону, приблизно 330 чоловік, осталось здесь только 7 чоловік. Ну, нас не підтримали, ми висадились не там, де треба. Тут причин багато було. І прийшлося вплавь перепливати. Ну, з 7 ноября на 8 ноября. Ви представляєте, яка вода була. Зима страшна була, люта. Градусів 20 було. І от я плив, і основні плили там 14 кілометрів від Ельтігена до Кавказського побережжя. Ветеран каже, на війні, звичайно, що його зустрічали різні випробування. Не раз були поранення, проте вважає себе щасливчиком. Свіст бомби за мною. Так ударило, в такому розстоянні, далі ближче сюди. Бомба, 10-50 кілограмів. Я думаю, як я зараз розлечусь на часті? Тихо. Я слышал, что были такие случаи, но вот мне попало, повезло. Что бы с меня было? У меня мать в плен попала. Я знал, что она в плену. Ну, осталась живой. Все-таки она врач была, и там ее использовали как врачом над своими, хотя там кормили безобразно. Была в баланде всякая. Ну, выжила. 8 травня 1945 року пан Георгій прибув до Одеси. Саме там відзначив закінчення війни, на якій пробув 4 роки. Пригадує, святкували символічними пострілами в небо. Тяжело, звісно, було, дуже тяжело. Особливо тяжело було новичкам. Ті, які вже служили, як-то вони більш-менш. Ну, я не ощущал такой уже болезненности. Конечно, жить хотелось. Представлять, с батальона остаться 7 человек и потерять столько. И никогда я не думал уже этого. Да, я думал, как бы закончить войну, то там прожить еще хоть 10-20 лет. А видишь, дальше 98-й год уже. Пан Георгій радо ділиться, що у свої 98 років немає скарг на здоров'я. При цьому регулярно проходить медогляд. Секрет, каже, у здоровому способі життя. Ну, во-первых, не курю і не курив. Саме головне. Не курить. Коли ти все время куриш, проходить 20-30, 40-50 лет, це все скажеться обов'язково. Ну, не режим. Режим сна, режим роботи. Режим двигательной энергии, зарядку обязательно делаю. Ну, не такую зарядку, чтобы махать руками, вот приседания на руках, отниматься, чтобы такое физическое было, нагрузка какая-то была. Завтрак, образ жизни вести надо. Вот я сейчас, ну, ничего мне не делаю, ничего. Владислав Яценко, Олександр Наумов, новини 9 каналу.